Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події четверга, 3 жовтня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Представники Національного корпусу Хмельниччини візьмуть сьогодні участь у позачерговій сесії Кам'янець-Подільської міської ради, проведення якої ініціювали. Про це повідомив керівник Хмельницького штабу Нацкорпусу Єгор Денисов. За його словами, хочуть дізнатися позицію влади щодо погодження України на формулу Штайнмаєра. Додає, вчора зареєстрували листи до Хмельницької міської та обласної рад щодо скликання позачергових сесій депутатів. Нагадаю, формула Штайнмаєра передбачає тимчасове надання особливого статусу окупованим районам Донецької та Луганської областей до проведення там виборів під контролем ОБСЄ. Після виборів і в разі, якщо ОБСЄ визнає їх чесними та демократичними, Україна має надати особливий статус цим районам на постійній основі. Те, що Україна погоджує текст формули Штайнмаєра щодо виборів на окупованому Донбасі, підтвердив 1 жовтня на брифінгу президент України Володимир Зеленський. Прес-конференція з учасниками та організаторами 3-го літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум», під час якого детальніше розкажуть про процес створення цьогорічного фестивалю та розкриють деякі таємниці, відбудеться сьогодні о 12-й годині. Про це розповіла директорка фестивалю Тетяна Радіонова. За її словами, цьогоріч фестиваль триватиме з 4 до 6 жовтня. До нас приїжджають спікери з різних міст України, це близько 25-30 людей. Це і письменники, і перекладачі, і видавці, і музиканти, загалом митці в широкому сенсі цього слова. Але аудиторія насправді зростає, і минулого року ми побачили, що вже спільнота приїжджає навіть з Києва сюди, зі Львова, з різних міст. Таким чином теж люди вперше бувають в Хмельницькому, відкривають для себе місто, і нам дуже приємно показувати місто саме через нашу подію. Прес-конференція запланована на 12-ту годину. Суспільний мовник «Я Поділля» – медіа-партнер літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум», який, нагадаю, єдиний в Україні, присвячений художньому перекладу та приурочений Міжнародному дню перекладача. Всеукраїнський театральний фестиваль відбудеться в Хмельницькому. Про це повідомив директор Хмельницького обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького Андрій Ковальчук. За його словами, з 13 до 20 жовтня в Театрі Старицького відбуватиметься Всеукраїнський фестиваль «Старицький театр Фест-2019». До участі запрошені театральні колективи областей України. Перше за 7 років ми запросили на цей фестиваль 6 театрів, академічних театрів з інших областей. До нас мають завітати і Тернопіль, і Чернівці, наші стратегічні партнери, Луцьк, Полтава, Івано-Франківськ та Коломия. Ми нашим колективом, нашою трупою готуємо прем'єру «Тев'є Тевель» або «Тев'є Молочник» по Горіну і відкриваємо цей фестиваль. Кожен з театрів-учасників на фест привезе прем'єри. Кожен театр обласний привезе для міста Хмельницького прем'єру, виставу. Це буде «Солодка Даруся» від Івано-Франківська. Це буде «Політ над гніздом Зозулі» від академічного Полтавського театру. Коломия до нас прийде з брендовою такою виставою «Рано вранці зілля копала», режисер-постановник Олег Мосійчук. Тернопіль, теж хотів би на цьому наголосити, привезе свою виставу під назвою «Тарас». Це така драматична вистава, де буде задіяно майже 70 акторів. Це основні такі прем'єри. Чернівці, якщо не помиляюсь, привезе Шекспіра «12-ту ніч». Двох водіїв за знаками сп'яніння виявили вночі патрульні поліцейські у Хмельницькому. Сталася дорожньо-транспортна пригода. За словами старшого інспектора патрульної поліції в області Людмили Чернилевської, травмованих немає. На автошляхах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрий-Знам'янка нетверези за кермом не виявили, ніч минула без пригод. В обласному центрі на службу 102 надійшло 68 викликів. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 72 випадки. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзур, народилося 7 дітей – 2 хлопчики та 5 дівчаток. Найбільша вага новонародженого – 3 кілограми 500 грамів, найменша – 2 кілограми 360 грамів. На цьому я передаю слово колегам із ранкової програми, а ми з вами зустрінемося о 8:30.